Малювання, танці, співи та спорт. Нині гуртків, куди ходитиме дитина, окрім школи, чимало. Щоправда, не усі батьки вміють правильно обрати секцію для школяра. Я би хотів порекомендувати батьків мати відповідні питання, які вони повинні задавати в ту секцію, в ту спортивну організацію, яка не приводить свого дитину. Якщо говорити про спорт, то необхідно визначити вид спорту, його особливості та вплив на фізіологію дитини. При цьому не менш важливе місце занять. Можна вже непосередньо по спортзалу определити, які будуть досягнення, тобто наскільки спортзал оборудований, тобто є там дополнительні якісь резинки, якісь турніки, якісь шведські лестниці, там лапи, груші, маківари, там татамі є, якщо це для борської техніки, вони будуть робити на полу, то, відповідно, дитина може отримати якусь травму. Історія організації та інформація про тренерів також важлива. Не варто залишати поза увагою і наповнюваність груп. То есть, если ребенка записали, ему, например, 7-8 лет, а его в группу где там 14-15 лет, то есть это уже ненормально, потому что идет дискриминация по отношению к ребенку. Ребенок будет всегда отстающий. То есть группы должны формироваться в первую очередь по возрасту. Группы должны формироваться не только по возрасту, а по мастерству. Нині питання оплати чи не першочергове. Тому, кажуть фахівці, усі нюанси, які стосуються коштів, потрібно вирішити одразу. Первых 2-3 месяца стоимость может быть одна, а потом уже вы уже втянулись, уже не хочется бросать, а через 2-3 месяца стоимость может быть поменяться, то есть выше поднять цену. Потом по финансам, на что хочу обратить внимание, есть такие подводные камни. То есть если вы думаете, что ребенка привели в секцию и ребенок проплачивает только непосредственно за учебу, то есть еще участие в соревнованиях. Ці невеличкі поради допоможуть правильно обрати гурток для дитини. І тільки тоді заняття у секції буде корисним для вашої малечі. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков. Новини телеканал «Ексклюзив».